Згідно з постановою Кабінету міністрів від 10 листопада, водійське посвідчення, яке видано особі перший раз, дійсне протягом 2 років. І воно носить назву «тимчасове». Крім того, водій не зможе перевищувати швидкість більше, ніж на 70 км на годину. Якщо він здійснив 3 чи більше адміністративні правопорушення, водій зобов'язаний здавати повторно теоретичний і практичний іспити. Пан Олександр із 25-річним досвідом водія каже, такі зміни повинні були прийняти давно. Думаю, що добре. Якщо ще є порушення цих правил за цей термін, тобто 2 роки, то треба взагалі перездачу і правильно все робити. Проте постанова набирає чинності тільки із моменту його офіційного опублікування. У друкованих виданнях «Урядовий кур'єр» та «Офіційний вісник України» станом на 24 листопада 2017 року відповідних публікацій немає. Тож водії-першачки поки що отримують свої водійські права за старою системою. У вас є права? Ні, отчиса. То я не знаю. Казали, карточку мають видати, що я ніби можу їздити на машині. Права через 2 місяці. Зі всіма прийдешніми змінами про отримання перших водійських прав всі охочі можуть ознайомитись на єдиному урядовому веб-порталі. Інформація розміщена у документі номер 885 від 10.11.2017 року під назвою «Внесення змін про положення про порядок видачі посвідчень водія та допуску громадян до керування транспортними засобами».